І джаз-фантазія на тему Моцарта, іспанське капричо, і сиціліана Баха. Кожна композиція у виконанні заслуженої артистки України Валентини Кириченко – віртуозний доказ. Домра – концертний інструмент. Її переливи – це і фольк, і класика, і джаз. З нагоди півстолітнього ювілею власної творчості та з нагоди 65-ліття третьої музичної школи Валентина Кириченко приїхала до міста. Це клас, де вона колись навчалася грі на домрі. Я дуже любила ходити на оркестр, хоча це було в неділю, і непомітно було, що нема вихідних і все таке, ну дуже понравилось. Я з басейну прибігала сюди, і в мене було або плавання, або музика, і в ітогі вийшло, що музика преобладала. Сформуватися Валентині Кириченко як митцю допоміг викладач Ігор Беєр. Спочатку була домра, жартує пані Валентина, а відтак більше. Домра, бузуки, мандоліна та популярний наразі інструмент укулеле. Увесь цей оркестр привезла команда Валентини Кириченко на ювілейний концерт. Виступала не в одній країні і з кожної привозила досвід і професійний азарт. Від рідного мелосу взяла українську жіночу завзятість та наполегливість. Ми були в Греції на гастролях, і у нас був сумісний виступ оркестру нашого і їхнього ми разом. От, і вони якби такий подарунок зробили, бузуки подарили. Теж було цікаво, хоча в Греції там на бузуках грають тільки чоловіки. Жінки як-то не прийнято те. Ну, у нас жінки можуть все. Мені було цікаво бузуки. Я в Одеській академії, я з оркестром граю на бузуках. У центрі ж уваги європейців опинилася наша домра. В Германії були, в Румунії були. У нас був ансамбль філармонії, і то ми пів Європи приїздили, підходили і дивились, чим ми, у нас ж медіатор, чим ми граємо, як ми. Питали строй, інструмента, ну так, самі пробували. Музикантка охоче приїздить до своєї першої музичної альма-матер. Вже близько 5 років виступає з гітаристкою Оленою Хорошавіною. Это очень хорошее содружество с народными инструментами, со всеми. Гитара звучит очень хорошо, и мы рады всегда сотрудничать. У нас дуэт и трио с гитарой, и в оркестре гитарно-домровом мы играем, так что у нас много разных вариантов. От вона яка як людина, отака вона як і артистка. Дуже щира, дуже відверта, дуже відкрита, дуже емоційна і професійна. Браво! Ірина Павленко, Олег Каплій. Цей день.